Сьогодні готую плов і хочу з вами поділитися своїм рецептом. Так, на гарно розігріту пательню викладаю свинину. Я вже її помила, порізала ось на такі шматочки, тут приблизно 600 грамів. Викладаю та гарно обсмажу. Підсмажилось м'ясо не до готовності. Далі я свій плов буду готувати у мультиварці. Я переклала м'ясо. Так, далі воно буде в мене тут смажитися. Додаю спеції для плову. І ще на цьому етапі я трішечки присолюю м'ясо. Далі додам ось таку підготовлену моркву, нарізану солонкою. Додаю, нарізала цибулю кубиком та додаю до м'яса з морквою. Ретельно все перемішую та накриваю кришкою, щоб воно трішечки потушилося. Тушкую за хвилин 5. Рис заздалегідь замочила водичкою, промила його гарно, зараз ще раз промию. Використовую саме цей рис, басмати, пропарений. Він дуже смачний. От скільки видів я вже купувала і пробувала готувати плов, з нього, саме з цього рису виходить дуже смачний плов. Так виглядає м'ясо з морквою та цибулею. Так, додаю промитий рис. Там ще ось такий зубчик чесночку сюди. Може навіть 2. І ще додаю водички. Накриваю кришечкою, ставлю режим плов і будемо чекати. Пройшло 20 хвилин. І ось так виглядає наш пловчик. Так, чесночок я дістаю, він мені вже не потрібний. Довести до смаку обов'язково потрібно. Я свій скуштувала і розумію, що мало солі. Додаю. Ось такий апетитний плов виходить. Готуйте з задоволенням і я вам бажаю смачного!